Засідання технічної ради розпочали із питання про оновлення парку на набережній Валенберга. Нагадаю, що наприкінці осені минулого року мукачівські активісти із проектом оновлення скверу перемогли у конкурсі «Бюджет громадських ініціатив». За попереднім планом, у сквері повинні створити мультиспортивні майданчики для молоді, облаштувати території для дозвілля та відпочинку дітей і дорослих. Та віднедавна в ескізі парку з'явилася стоянка та проїзд для автомобілів. Всі були неприємно вражені, так? Навіть не знаю, як це сказати, тому що сам парк, який був намальованим, він достатньо гарний, але дорогу, яку нам презентували, трошки іменно цей момент ввів в такий ступор, шок. Після оприлюднення ескізів у соцмережі Facebook мукачівці почали висловлювати своє обурення. За їхніми словами, дитячий майданчик та транспортна зона – речі непоєднувані. Учора ж, 21 березня, на засіданні технічної ради представили змінений план оновлення парку. Стоянку перенесли на зовсім інше місце, а проїзд міська влада обіцяє зробити тільки технічним. Якщо робити цей проєкт, технічний проїзд, по зупинці, по даній полосі зупинитися не можливо. Саме така є ширина, щоб не міг транспорт зупинятися і проїжджати. Відповідно, заїзд для служб надзвичайних ситуацій, швидка допомога, поліція, державна надзвичайна ситуація, електрика, аварійна служба. Чому? Тому що в них тут пролягає лінія. Є газова труба, яка пролягає тут. У них має бути забезпечений заїзд. Плюс комунальний транспорт. За словами мукачівців, такий варіант планування парку їх влаштовує. Головне, аби під час та після реалізації проекту усіх обіцянок дотрималися. Стосовно парку Валенберга вирішили так, що парковки там не буде, буде технічний проїзд, з чим ми згодні. Дуже-дуже хочеться сподіватися, що воно все залежиться в такій формі, як ми сьогодні домовилися. Проєкт відсилають на експертизу в Київ. Обіцяли до квітня місяця, що проєкт буде затверджений і починати повним ходом роботи по відновленню, реконструкцію парку скверу Валенберга набережна. Окрім запуску великих проєктів, обговорили й долю малих. Зокрема, свої ескізи представили керівники програми громадського простору Софії Ндвір. У нас там буде перша в місті така стіна зроблена, на якій діти, і не тільки діти, а дорослі теж, діти різного віку, зможуть малювати, писати. Це буде не просто, скажімо, щось таке хаотичне. Ми плануємо, що це буде і навчання дітей, бо це цікавий напрямок графіті, і треба це теж вчитись робити. До того ж, там планують створити народні читальні за принципом буккросингу. Ми створюємо народну читальню або Софійну читальню. Там буде стояти спеціальна шафа, де будуть книжки, і люди зможуть приходити і в красивому такому затишному куточку насолоджуватись спілкуванням, читанням і так далі. Стосовно програм, на засіданні технічної ради усі попередні спірні моменти обговорили. Тепер громаді залишається тільки чекати на втілення проєктів найближчим часом.